Дорогі друзі, відсьогодні українські козаки розпочинають підготовку до Євро-2020 та будуть боротися ось за цей прекрасний кубок. Свою підготовку вони розпочинають з технічної частини. Кожен з футболістів повинен вміти набивати м'яч на нозі, на голові, на плечах, на грудині, на спині. Одним словом, всюди, крім рук. Наступний етап підготовки – важливий етап – це голкіпер. Його також потрібно тренувати, бити по воротам, що і роблять наші хлопці на тренувальних зборах. Ще один важливий етап тренування – це удари, а вони повинні бути точними, адже кожен забитий м'яч на цьому турнірі буде давати нам можливість проходити далі і навіть перемогти цей турнір. Також є окремий вид тренування – це виносливість. Вдарити до сусіда на город, щоби повернутись назад. Свого роду така підготовка виносливості. Все це потрібно закріпити ударами об стіну або просто об паркан. Ну і останнє – це тактика. Тактика, яку повинні обрати хлопці на Євро-2020. Все, Степане, ми готові! І так, збірна українських козаків прибула в Німеччину. Саме тут вони проведуть свій перший поєдинок проти збірної Німеччини. І я хочу вам сказати, що цей поєдинок буде дуже спекотним, адже той, хто сьогодні переможе, вийде на французів. Тому наші хлопці зібрані повністю. Вони вже виходять на футбольне поле, зосереджені і повній готовності. Все, що потрібно знати про суперника, так це те, що він дуже добре контролює м'яч. І так, рефері дає стартовий свисток. Бум! Розпочинається цей поєдинок, і одразу збірна Німеччини бере м'яч під свій контроль. Те, що я і казав, дуже добре вони вміють контролювати м'яч. В них є центральний нападник, який має спеціальний приціл, який допомагає йому більш точно пробивати по воротам. І так, наші хлопці намагаються відібрати м'яч у збірної Німеччини. Поки що в них це не виходить. Поки що вони не дуже добре розуміють, як зламати цю лінію атаки, лінію оборони і лінію півзахисту. Збірна Німеччини вже на ударній позиції. Удар по воротам. М'яч пролітає повз ворота, заносить шматок будівлі, і мені здається, у німецького нападника трішечки приціл не налаштований, але це тільки нам на користь. Наш український козак Георгій Бущан вводить м'яч в гру, і одразу збірна Німеччини знову бере м'яч під свій контроль в центрі поля. Наші хлопці хочуть щось вигадати. Ставлять стінку, стають в оборону повністю, всім складом команди. Потрібно оборонятися, не давати бити німцям. Але ні, все ж таки зараз буде знову удар. Удар поворотом, зноситься знову шматок будівлі. І мені здається, що вони скоріше, перш ніж заб'ють нам м'яч, рознесуть все на своєму шляху. Нагнітає збірна Німеччини, і наші хлопці поки що не знають, що робити. Абсолютно не знають, що робити. І так, що буде ще один удар в ствір наших воріт? Подивіться, навіть Георгія Бущана відсунули. Удар по воротам. Збірна Німеччини виходить вперед. Лицарі виходять вперед. 1-0. Щось потрібно нашим козакам вигадувати, адже програвати сьогодні нам не можна. І так, м'яч взяли під контроль. Перепасовочка в центрі поля. Малиновський, Зінченко, Ярмоленко. Передача на Яремчука. Яремчук хоче увірватися до штрафного майданчика. Йому це не дозволяють. Зараз Зінченко каже, давай мені передачку на 11 метрів. І тут Зінченко проходить. Що таке? Там не було порушення правил. Вони врізались один в одного. Але рефері дає свисток. Потрібно вийти лікарям на футбольне поле і підналаштувати трішки лицарів. Тому що, мені здається, вони розклеїлись. Поки на футбольному полі працює лікарська бригада, наші хлопці поспілкувалися і згадали те, що вони робили на тренувальних зборах. Ви подивіться, яка техніка! Декілька пасів головою, навіс до штрафного майданчика і, власне, удар головою! Руслан Малиновський зрівнює рахунок! Ось це так вже буде цікаво! Вже в нас є шанси на перемогу у сьогоднішньому поєдинку. Але знову збірна Німеччини бере м'яч під свій контроль. Не можуть вони вгамуватися. В них одна і та сама тактика. Вони хочуть
нейтралізувати нашого українського голкіпера. Але наших хлопців не так просто нейтралізувати. Ось який прекрасний сейв Георгія Пущана. Віддає він в центр поля. Ах, Олександр Зінченко з м'ячем. Олександр проходить всіх. Далі тут знущаються просто Ілля Запарний і Микола Матвієнко. І далі в нас... Ау, а так грати не можна, дорогесенькі. Рефері свистить і вказує, що потрібно пробити штрафний удар. І так, збірна Німеччини готує стінку. І стінка, я хочу вам сказати, ох, яка непогана. І так, Яремчук біля м'яча. Яремчук. Дуже непогана комбінація. Віддає на Зінченка. Зінченко приймає на грудину. Пробиває. 2-1. Збірна України. Збірна українських козаків виходить вперед. Бум. Матч завершено. Я вітаю наших українських козаків. Вони перемогли і рухаються далі. Матч проти збірної Франції. Ех, переможемо в фіналі. Куплю собі нові буце. І так, дорогі друзі, матч номер 2. Матч проти збірної Франції. Українські козаки сьогодні готові. Вони повністю відновилися. Вони заряджені після першої перемоги проти збірної Німеччини. І так, що у нас? М'яч в центрі поля. Я бачу, тут якісь будуть танці. Рефері дає стартовий свисток. І що? Французи розпочинають свою атаку. Під яку я прямо зараз хочу заснути. І ви знаєте, мені здається, що я потихенько засинаю. І це те, що робить збірна Франції. Вони просто розкатують, просто віддають передачу в центр поля, просто йде подача до штрафного майданчика, ніхто не може цю передачу забрати. І що? Удар по воротам. Георгій Бущан мало не заснув на воротах. 1-0. Збірна Франції виходить вперед. Всі аплодують. Не знаю, чому вони досі на трибунах не заснули. Але я чую, як хтось з наших на трибунах кричить: «Микола, вмикай гопака!» І наші хлопці вмикаються. Олександр Зінченко віддає пас в центр поля на Сергія Сидорчука. Сергій Сидорчук трішечки далі на Руслана Малиновського. Руслан Малиновський віддає передачу на Андрія Ярмоленка. Андрій Ярмоленко приймає м'яч низом. Французи не розуміють, куди ділася сфера. А м'яч ось тут. Віддає передачу на Романа Яремчука. Той в повітрі двічі приймає м'яч. Б'є поворотами. 1-1. 1-1. Ми зрівнюємо рахунок. Ось вам і увімкнулися наші хлопці. Знову французи. Хочуть закатати нас своєю сплячою красунею, але нічого в них не вийде. Подивіться, якого гопака демонструє Микола Шапаренко. Віддає передачку далі Андрій Ярмоленко з правої ноги. Удар. Француз навіть з м'ячем залетів у ворота. Який ж зараз сум для вболівальників збірної Франції. Адже наші українські козаки... перемагають 2-1. Український гопак допомагає нашим хлопцям перемогти, і ми рухаємось далі до фінального поєдинку проти збірної Англії. Дорогі друзі, я вітаю вас на фінальному поєдинку, де збірна українських козаків зіграє проти англійців. Погода в Англії сьогодні не сама краща, і ми знаємо, як погано грають наші хлопці при погодних умовах. Але це звичайна справа для англійців. І так, футбольне поле вже заповнене. Всі залишили свої справи і прийшли подивитися, хто стане чемпіонами Європи 2020 року. Сама королева Англії прибула на цей поєдинок, щоб підтримати свою національну збірну. В нас
все готово для старту цього поєдинку. Англійці виходять з парасольками. Вони знають, до чого готуватися. Наші ж хлопці просто виходять. Рефері дає стартовий свисток, і англійці розігрують м'яч в центрі поля. Нашим хлопцям сьогодні буде дуже непросто. Адже англійці дуже класно грають в футбол в себе вдома. А в себе вдома вони грати вміють. Адже вони грають з парасольками і ось з такими капелюхами. А це, я вам скажу, додатковий буст. Непоганий контроль м'яча від збірної Англії наші хлопці поки що ніяк не можуть перехопити сферу до своїх рук. І що? Удар по воротам! Георгій Бущан абсолютно безсилий пропускаємо. Друзі, ми пропускаємо 1-0. Англійці в себе вдома поки що грають на висоті і абсолютно без помилок. Потрібно шукати якісь шпарини для того, щоб також спробувати піти в атаку. Але, на жаль, англійці забивають другий м'яч, і це 2-0. Абсолютно поки що безсило виглядають наші хлопці. Вони бовтаються в цій багнюці, бігають туди-сюди, не знають, що робити. Натомість англійці все знають, що робити, адже в них є парасольки. Ой, який удар по воротам! І зараз міг врятувати ситуацію Яремчук. Але, на жаль, м'яч прикрим рикошетом влітає в ворота. І так, думають наші хлопці, що ж такого вигадати, яку шпарину знайти? Яремчук не витримує! Не витримує, і що? І сонце стає на наш бік. Поле абсолютно сухесеньке. А ось тепер давайте пограємо на рівних умовах, так як ми граємо в себе вдома. Англійці не розуміють, навіщо в них в руках тепер парасольки і капелюхи, адже вони тепер вони їм не потрібні. І так, наші хлопці пішли в атаку, ви просто подивіться, як неймовірно швидко пересуваються. Олександр Зінченко, я навіть не встигаю за ним слідкувати. 3-1, ми забиваємо. І так, англійці розігрують м'яч, не встигли вони розіграти, як наші вже перехопили. Ви подивіться, що робить Микола Шапаренко, б'є по воротам нижній кут воріт, 3-2. Наші українські козаки нас доганяють, англійці. Удар Ярмоленка з лівої ноги, 3-3. Яремчук головою, 4-3. Збірна козаків вже виходить вперед. Віктор Циганков також відмітився забитим м'ячем, 5-3. Не знають жалю наші хлопці. Удар, 6. Знову удар, 7. Знову удар, 8. 9. 10. Не можуть англійці зупинити наших українських козаків. Ось це так поєдинок. Ось це так матч. Англійці пробують зробити бодай щось. Наздогнати Олександра Зінченка в них практично не виходить. Зінченко. О, ви подивіться, мені здається, це може бути штрафний удар. Просто зараз Олександра Зінченка накрили. Штрафний удар. Готуються зараз з англійці з парасольками, але ми знаємо, як наші українські козаки класно б'ють штрафні удари. І це ми демонстрували, коли грали проти англійців. І так, розбігається зараз Руслан Малиновський. Малиновський розбігається. Що зробить? Подивіться, просто ховаються зараз англійці за парасольками. І Зінченко буде пробивати. Зінченко б'є по воротам м'яч, крученим влітає у сітку воріт. Ні, це гол. Це 12-3. Нервує зараз капітан збірної Англії. Бере м'яч до своїх ніг. І що він буде робити? Біжить. Ви подивіться, яка швидкість, яка техніка. Мені здається, він заплутався. Він не в ту сторону біжить. Друже, ти не туди біжиш. Удар в свої ж ворота. Заносить він свого голкіпера. 13-3. Збірна козаків, мені здається, перемагає. Радіє капітан англійців, але мені здається, він ще не знає, що він забив у власні ворота. І так, фінальний свисток. Збірна козаків перемагає на Євро 2020. Ось такий шлях був наших українських козаків. Я вітаю їх з перемогою. Забирають вони кубок та везуть до себе додому. Друзі, якщо вам сподобався цей відос, якщо ви засміялись або хоча б посміхнулись в період цього відео, значить це відео вийшло недаремно, адже воно підняло вам настрій. Бажаю кожному з вас, друзі, добра, миру, слава Україні, героям слава! Ми переможемо, як і перемогли колись!